Співробітниками Краснолуцького головного відділу податкової міліції щоденно проводяться перевірки. Вони спрямовані на виявлення та припинення фактів незаконного надання послуг в сфері грального бізнесу. В ході отработки Лутуїнського району в поселку Білое виявлено два факти предоставлення услуг по ігрі на ігрових автоматах. Ізъято 17 єдиниць ігрової техніки на общу суму свише 500 тисяч гривень. Тепер у нелегальних підприємців з'явилася нова тенденція в організації своєї роботи. Дільці даного віду діяльності ушли в тінь, працюють тільки в ночне час, нелегально. Для перевірених постійних клієнтів із грошами володарі гральних автоматів навіть вигадують кодові сигнали, паролі та дзвінки. Не лякають їх і величезні суми штрафів. За організацію та проведення азартних ігор призначають штраф у розмірі 8 тисяч мінімальних заробітних плат із конфіскацією грального обладнання. Анна Скоробагатова, Віталій Чорбаков. Новини. Телекомпанія «Луч».